перший пішов. Владислава Мангера, одного з підозрюваних у замовленні вбивства Катерини Гандзюк, взяли під варту. Суд призначив голові Херсонської облради арешт до 3 березня з альтернативою застави у 2,5 мільйони гривень. Ці гроші встигли знайти, до речі, менше, ніж за день. Що вже встиг розповісти підозрюваний та чи наблизилось розслідування до правди, знає Інна Томіна. 15 годин судових засідань, відкритих і закритих. І зрештою, на четверту добу, о 3-й годині ночі, суд таки це зробив. Обрав запобіжний захід для голови Херсонської облради Владислава Мангера. 17 діб у СІЗО або застава у 2,5 мільйони гривень. Майже блискавично цю суму за посадовця вже вніс його адвокат. Владислав Мангер – ключовий замовник убивства активістки Катерини Гандзюк, вважає офіційне слідство. Саме з ним, Андрієм Гордєєвим та Євгеном Рощуком, очільниками Херсонщини, стався конфлікт у Гандзюк. Усе через пожежу в Олешківському лісі. Катерина була впевнена – це традиційна злочинна схема. Ліс підпалюють, а потім рубають і продають. Тоді на своїй сторінці у Фейсбук Катерина Гандзюк публікувала фото з фурами, які вивозять деревину зі слідами пожежі, і підозрювала в цьому саме місцеву владу. Ці люди мають зникнути з політичного горизонту. Вони скомпрометовані назавжди. Для мене, батька Катерини, вже немає різниці між замовниками та тими, хто їх весь цей час покривав. Цього тижня в Генпрокуратурі заявили, для арешту голови облради Херсона доказів достатньо. Чиновник, за версією ГПУ, був і замовником, і частковим організатором злочину. Громадянин Мангер звернувся до раніше знайомих йому Левіна та Павловського та запропонував їм знайти виконавців і організувати убивство Катерини Гандзюк. На вказану пропозицію Мангера і Павловський, і Левін відповіли згодою. Згодом домовилися із безпосередніми виконавцями, тими, хто зголосився облити Катерину кислотою. Ми вже точно знаємо, що ціна питання складала всього-навсього 5 600 доларів. Ми знаємо, хто купував кислоту, ми знаємо, хто поливав, хто стояв на шухері, як то кажуть, да? Тобто, як передавалися гроші. Нині всі вони в СІЗО, крім місцевого кримінального авторитета Олексія Левіна, той ще з літа в бігах. Проблема була в тому, що довгий час це все намагалося залишитися на фоні цих виконавців, да? Тобто Торбін, Васянович і ж з ними, і не приходило далі, да, на Мангера і на Рещука. Це дуже важливо, тому що в Україні прецедентів засудження замовників подібних резонансних вбивств, активістів, ну, ще не було. Утім, на самому суді Владислав Мангер заявив, він особисто взагалі не був знайомий з Катериною Гандзюк, а обвинувачення назвав взятими з інтернету. І навіть висунув свою версію, хто міг замовити активістку. Чи мені відомо про те, що Катерина тісно співпрацювала з Службою безпеки України та знаходилась у прямому підпорядкуванні генерала СБУ Данила Доценка. Я вважаю, що Данило Доценко організував напад на Катерину Гандзюк з метою дискредитації органів поліції. На ці слова в СБУ відреагували швидко. Там звинувачення Мангера назвали абсурдом і спробою дискредитації. Єдиною метою було намагання невілювати той великий обсяг доказової бази, яку проти нього зібрала Служба безпеки України, та добитися передачі справи в інший правоохоронний орган. Крім правоохоронців, збирали докази та проводили свої розслідування й активісти. Вони ж і наполягають. У справі має бути допитаний і голова Херсонського ОДА Андрій Гордєєв, і його заступник Євген Рещук. Мені невідомо жодного повідомлення про причетність, наприклад, Гордєєва до злочину щодо Гандзюк. Ні одного факту, показу слідству не надано. Щодо пана Рещука, то слідство володіє певними фактами і доказами, які свідчать про його ймовірну корумповану діяльність, також пов'язаному із підпалами лісу. На сьогодні Євгена Рощука вже усунули від роботи ОДА, а очільник області Андрій Гордєєв говорить про політичне переслідування. Як правило, в Україні теза політичне переслідування використовується чиновниками для того, щоб сховатися від слідства, зманіпулювати суспільною думкою. Ні, цього разу так не вийде, доказів достатньо, але для того, щоб зняти політичні інсинуації навколо цього питання, дуже важливо, щоб процесуальні дії почалися і по пану Рещуку. Про те, чи достатньо ретельним було розслідування у справі Катерини Гандзюк та інших активістів, цього місяця у парламенті звітуватиме і спеціальна депутатська комісія. Щоправда, її повноваження вже сплили, і продовжувати роботу ТСК депутати не рвуться. Інна Томіна, Богдан Саврудський, подробиці тижня, телеканал Інтер.
З листопада у Верховній Раді працює тимчасова комісія з розслідування нападів на нападу на Катерину Гандзюк та інших активістів. І вже за тиждень очікується її звіт. Багато в чому. Саме ця ТСК спонукала слідство не забувати про справу Гандзюк та шукати замовників. Отже, чи знайдуть усіх винних у вбивстві та чи розслідуються напади на інших активістів? Це питання для нашого гостя Борислава Берези, народного депутата та голови цієї тимчасової слідчої комісії. Пане Бориславе, дякую, що прийшли. Добрий день, вечір. Вітаю. Як ви оцінюєте перші судові дії у справі Мангера? Як довго може тривати судовий розгляд цієї справи? І, ну, і коли ми можемо почути вирок по цій справі, якщо почуємо? Як ви вважаєте? Перше, я вважаю, що ані ви, як журналісти, ні я, як народний депутат, ми не можемо робити якісь свої висновки, офіційно, публічно заявляючи про це, або підміняти судові органи. Якщо ми хочемо жити в правовій державі, ми повинні дочекатися рішення суду. Да, нашого українського суду, якому ніхто не вірить. На жаль, так сталося. І саме в суді ми можемо побачити, як будуть стягатися захист та прокуратура. Хто переможе, чи докази будуть більш ґрунтовніші, чи аргументи суд буде сприймати. І головне питання, чи вистачить доказової бази у прокуратури, чи з'явиться щось нове. Ну, поки що те, що я бачу, на жаль, не робить мене таким, знаєте, впевненим в тому, що вже всі знайдені. Чому? Не збігається інформація, яку отримала ваша ТСК із цієї ТСК... інформації, яка лунає у суді? Ні, я зараз кажу не як керівник ТСК, не як голова ТСК, я кажу як пересічний громадянин, який слухає те, що заявляють прокурори, коли вони розповідають про диск, з інформацією, який диска немає, або щось інше. І саме тому я бачу, що не дуже професійно деякі речі були зроблені. Окрім того, я розуміючи, що скільки часу було, і що могли досягти, і бачачи, що пред'являють, розумію, що дуже важко буде доказати, дуже важко буде довести, обґрунтувати позицію саме прокуратури. На вашу думку, от ви вжили термін непрофесійно. Непрофесійно через брак цього професіоналізму чи з інших причин? Є багато причин. Наприклад, ми розуміємо всі, що зараз всі бажали як можна швидше почути, хто винний. І головне питання зараз, щоб не призначили винного, а саме знайшли. Коли я спілкуюся з Романом Синицяним або з будь-ким іншим, хто очолює рух, хто підставив Катю Гандзюк, хто замовив, вибачте, Катю Гандзюк, то я чую від них виключно одне. Нас не цікавить, з якої він партії, яку посаду він отримав. Нас взагалі нічого не цікавить. Нас цікавить тільки одне, щоб були покарані всі винні. І оце цей запит суспільства, на жаль, він може бути десь декілька, так знаєте, перетворений на таке, щоб швидше отримати результат. Але швидше це не завжди результат. І ще одне, головне. Якщо в суді розваляться справа, якщо в суді будуть розбиті докази прокуратури, якщо в суді з'ясується, що всі заяви не мали обґрунтування, це буде не перемога Мангера, ні. Це гірше. Це буде прогреш всієї правової системи в Україні. Тому що недовіра до правоохоронних і судових органів отримає ще більше підґрунтя. Недовіра є вже зараз. Не всі впевнені. Я би навіть сказав, що більшість впевнена в тому, що Мангер, якщо і винний, то не єдиний. Ваша думка з цього приводу? І якщо це так, якщо він не єдиний замовник, потенційний, можливий, так, то чи вистачить політичної волі у нашої влади для того, щоб назвати імена всіх причетних до цієї справи? Є велика проблема. Загибель, вбивство, не тільки загибель, вбивство Каті Гандзюк стало інструментарієм, політичним інструментарієм на цих виборах. І зараз будь-хто використовує її загибель саме для того, щоб атакувати своїх опонентів. Хтось використовує це для того, щоб атакувати владу і показуючи її бездіяльність. Хтось розповідає, ні, подивіться, це ж люди з опозиції. Кримінал не має обличчя чи партійності. Кримінал – це людина, яка це творить. Отож, треба карати людину, незважаючи на посаду, партійність чи щось інше. Вистачить чи ні? Ще раз, це запитання не до мене. Це запитання саме до правоохоронців. Чи зможуть вони довести, що тільки Мангер? Але в мене до Мангера от було нейтральне, я скажу як відверто, нейтральна позиція. Я бажав, щоб він захищав себе як зможе, а прокуратура довела, що він винний.
До тої пори, поки він не став розповідати про те, що СБУ винно, чи щось. До речі, це моє наступне питання. Ви вірите в цю його версію? Ні, я не вірю, тому що знаю про відносини Каті і Данила Доценка. Так сталося, що ці люди співпрацювали над питаннями держбезпеки для України. І я це знаю 100%. Більше того, вони товаришували, це були друзі. І саме знаючи про ці відносини, я розумію, що це була не маніпуляція. Це була брехня, яку вкинули для того, щоб відвести від себе всі підозри. І після того довіра до позиції Мангера в мене дуже пошатнулася. Зрозуміло. Ну що ж, я дякую вам за те, що ви розставили крапки, намагалися. Так, можете я хочу ще одне сказати. Півхвилини ще. Так, менше. Я хочу сказати, що 26 лютого я буду звітувати в парламенті про все, що зробила наша комісія. І тільки парламент зможе або продовжити термін дії нашої комісії, ваш або ні. Продовжить чи ні? На жаль, зараз вже я чую заяви і бачу жах в очах своїх колег, це які не хочуть. Це небезпечна тема просто. Так, я розумію, але комісія була не заангажована. Вона не взяла жодного боку. Вона розслідувала саму справу. І саме тому я хочу побажати своїм колегам не бійтесь проголосувати за продовження. У комісії є ще великий обсяг справ, які ми повинні закінчити. Зрозуміло. Сподіваюся, що вас почули ваші колеги. Дякую за цю розмову. Борислав Береза, народний депутат України, голова тимчасової слідчої комісії по розслідуванню вбивства Катерини Гандзюк, відповідав на мої питання.